Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Брусилів, батьківщина видатного державного і церковного діяча Івана Огієнка. Тепер на місці колишньої святині зусиллями представників місцевих органів влади та громадських організацій має постати храм як меморіал пам'яті про борців, що віддавали життя за вільну Україну у минулі роки і в сьогоденні. Серед них і троє бійців з Брусилівщини, що загинули під час бойових дій на сході України кілька днів тому. За святий храм – це і ті, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього. Господеві помолімося. Господу помолимось. Господи! Подорожніх, занедужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог милостиво поглянув на місце оце, на якому побудований буде храм, на славу Пресвятого Його імені обране. Господи, помилуй. Щоб молимось. Господи, помилуй. В основу храму цього, і щоб початок його був щасливим, на славу імені Його, і щоб цілою дією і благодаттю Пресвятого Духа Господу помолимось. Благословен хто йде в ім'я Господнє, бо Господі з'явився нам. Господу помолимось. Господи Боже, Вседержителю і Моїсеєвим жезлом явив прообраз чесного і животворчого Христа, улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, сам благослови і освяти місце це силою і дією чесного і животворчого цього хресного древа на відігнання злих духів і всякого супротивника, і збережи це місце і тиш, що на ньому служать тобі, неушкодженими від усього злого, молитвами Пресвятої Владичиці нашої, Богородиці і Преснодіви Марії, бо благословилося і прославилося Царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй! Лайво і образ безначального Отця, і життя вічне, ти і синаріжний камінь від пречистої дівочої гори, без мужицького початку відсічений і непорушна основа Твоєї церкви, Ти заснував Твою пролиттям Твоєї чесної крові, смертю підняв, воскресінням довершив, вознесінням благословив, а зішистцем Твого Святого Духа освятив і поширив її. Нині смиренно молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і благослови закладання каменя цього і всю основу розпочатої будови на славу Пресвятого імені, на честь і пам'ять Воскресіння Христового.
а ти, що єси Альфа і Омега, початок і кінець, що від початку все створив, будь початком примноженням і закінченням праці цієї, благодійників і працівників благослови, і ділу їхніх рук дай успіх і все потрібне на поставлення, закінчення храму цього твоїм божественним помилуванням, щедро примнож, щоб цей храм був досконалим і повним твоєї слави, і щоб у ньому прославилось пресвяте і велике ім'я твоє з Отцем і Пресвятим Духом, і було благословенне завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Старше покоління пам'ятає, коли і рядові воїни, і офіцери, і генерали зашивали хрестики в свої гімнастерки. Для чого вони зашивали? А перед лицем смерті звертались до Бога, щоб він захистив їх. І він захистив, і віра їх не була даремною. Внаслідок цієї віри Бог дав їм перемогу. Так само буде і в наш час. Росія буде переможена, тому що вона всьому світу говорить неправду. І говорить цю неправду нагло, як диявол. Тому ми, будуючи цей храм Божий, свідчимо про те, що ми надію свою покладаємо не на зброю,
а покладаємо надію на Бога. Бо Бог перемагає своєю всемогутністю. І тому ми і будемо і надалі молитися, щоб Господь допоміг нам. І нехай Господь наш Ісус Христос, який на хресті постраждав, а потім воскрес, і цим показав, що страждання перемагаються божественною силою, силою воскресіння. Тому і ми страждаємо, помирають наші воїни, а те, що вони помирають, є свідченням їх великої любові до своєї батьківщини. Бо здавалось би, чому молода людина з центральної України, чи з Західної, чи із тієї ж Дніпропетровщини іде на цю об'явлену війну і помирає там? Чому вона не тікає, а чому йде на смерть? А тому що любить свою батьківщину. І наш український народ, виявляючи цю любов до своєї батьківщини, і не тільки до батьківщини, а й до своїх ближніх, збирає по всій Україні допомогу і посилає туди в тяжких умовах. Про що ця допомога свідчить? Ця допомога свідчить про те, що люди люблять своїх ближніх. А якщо ми любимо своїх ближніх, любимо своїх воїнів, які готові покласти своє життя за Україну, то допоможе нам Бог? Чи не допоможе? Обов'язково. Допоможе. І тому, дорогі браття і сестри, ми повинні бути переконаними в тому, що з нами Бог, а там, де Бог, там і перемога. Йому слава на віки віків. Ваше святосте, ви вселили надію і віру у нашій громаді Брусилівщини в тому, що буде мир, буде злагода і буде добро. Сьогодні ваша святосте, ваша присутність і освящення капсули майбутнього храму Воскресіння Господнього дає нам право запросити вас на Різдво Христово до 7 січня 2015 року. Бо 1 вересня ми об'янемо толоку. Це всенародне будівництво, хто фінансово, а хто працею. Ми до кінця цього року завершимо і освятимо, ваше святосте, фундаменти цього храму. Бо історія Брусилівщини, вона така складна, але вона і славна, і горда, як історія нашої України. У цьому храмі хрестився і вінчався наш земляк. І це всім повинно бути відомо. Іван Огієнко. І тому я ж хочу вас подякувати особисто, ваше святосте. Бо там, де ви закладали капсули, я тільки був присутній більше 10 разів, а по Україні майже 100. І там уже скрізь освячені вами золоті купола.
на імпровізованому мітингу виступили Ніна Матвієнко, герой України, Микола Тимошик, доктор філологічних наук, Володимир Габанець, голова громадського об'єднання «Брусилівщина, рідний дім» та інші. Це не просто якесь свято. Це дуже великий символ, особливо в той час, коли гинуть наші земляки. Ця церква, яка тут буде побудована, я думаю, дуже швидко, вона є символом відродження нашої віри. Нашої віри в нашу Україну, в кожного з нас. В кожне серце, яке б'ється сьогодні тут і взагалі в Україні, повинно відчувати цю віру. Бо наша віра – це любов і це повага до близьких. Справді, сьогодні знаменний пам'ятний день не тільки для Брусилова, для Житомирщини, для України в цілому. От коли наш Святійший сьогодні вів службу, присвячену закладенню, посвяченню каменя, закладенню майбутньої будови, я глибоко був переконаний, що дух Івана Огієнка тут, над рідною брусилівською землею. Похований за 25 кілометрів Вінніпега, на ньому лежить грудочка землі, яку привезли ще в радянські часи, коли цього не можна було робити, іноземні туристи. Він писав свою книгу «Містечко Брусилів та його околиці» з великою надією на те, що колись цей храм відбудується. Наша влада, російська влада, яка панувала на українських землях, не була зацікавлена в тому, щоб були українські храми, де твориться український дух. І тому Іван Огієнко в своїй книжці говорив про руїну, духовну руїну, яка почала панувати після Хмельницького і Мазепи. Руйнувалися церкви Хмельницького, руйнувалися церкви Мазепи, бо там був український дух і там була українська правда. Я глибоко переконаний, що з відновленням оцього дивовижного храму, освяченим духом Івана Огієнка, пам'яті його, великим болем за Україну, зміниться не тільки цей центральний майдан Огієнка, який ви назвали імені Огієнка, а зміниться дух брусилівчан передусім. І вам буде вирішувати, в яку церкву ходити. Чи в ту, яка захищає інтереси імперської Росії, яка благословить на убієння наших синів, чи ту, яка хоче правди на землі, яка хоче української України, яка хоче українську церкву. Вам вирішувати. Я глибоко переконаний, що цей храм буде завжди переповнений. Що сюди прийдуть брусилівчани, нарешті вони зрозуміють, яка церква правдива і який дух тут правдивий. Не можу говорити без хвилювань. Вона повинна об'єднати нас, і ми стаємо сильнішими. Ми дійсно стаємо українцями по духу, по розумінню, по баченню і по поклику наших предків. Я хочу сказати, що будівництво храму повинно нас об'єднати і зробити ще сильнішими. І ми повинні, завдячуючи храму, передати дух оцим діткам, які тут дуже багато. Ми повинні бути поводирями їх, світле майбутнє, щоб вони жили по заповідях Бога. І були чистіші їхні душі, вони були світліші, вони були більш об'єднані і щасливіші за нас. Як сказав Іван Огієнко, служити народові, то служити Богові. Давайте будемо служити народові. Тут є Тамара Григорівна, і будучи на зібранні клубу Огієнківський півроку назад, я сказав, тут Тамара Григорівна є, діткам, якщо ніхто, то за 5 років я за власні кошти побудую храм. І після інституту ви приїдете, якби тут вінчатися. Але, я думаю, за підтримки такої громади, за підтримки Олександра Олександровича, який сьогодні сказав, що буде сприяти, Миколи Степановича, ми спільно швидше побудуємо і зробимо храм. І буде Україна незалежною, і буде Україна вільною, і герої були і будуть завжди в Україні. Слава Україні! Героям слава! Наша земля багата, особливо багата людьми, і композиторами, і письменниками, як земля. Ну, багато письменників вони будуть перелічувати. І в тому числі таким світочем, як Іван Огієнко, який є світоч нашого духу, нашого народу. І він стояв за наш народ і все своє життя присвятив народові. Спочатку він був ходив в церкву маленьким. Маленьким він в цій церкві виріс у Брусилові. І та хатка, яка зберегла його пам'ять, є до цих пір у Брусилові. Його пам'яті храм і музей є в нашій землі. І тепер заложена церква, велич церква красива, по макету вона буде велична церква, яка буде пам'яті Івана Огієнка,
церква міста Брусилова. Сьогодні у нас радість. Сьогодні приїхав сам патріарх, голова нашої церкви із Києва, аби закласти перший камінь на будову цієї церкви. І ми всі чули слово його, і він освятив цей камінь і благословив його на побудову величного, гарного храму. Тому земля, яка виростила Івана Огієнка, земля, яка дала йому наснагу бути українцем з великої літери, є та земля, яка невмируща в українському дусі. Ми віримо, що цей храм виросте красивий, великий, і він буде для всіх брусилівчан і для всіх жителів Брусилова отим об'єднуючим джерелом для їх натхнення бути українцями. Адже премія Івана Огієнка дається тим людям, які внесли великий вклад за розвиток української мови, української культури, українського духу. І цей дух живе в нашому народі вічно, з віків. Не було б цього духу, не відродили б ми Україну нашу. Ми б не стояли за неї зараз своїм життям, здоров'ям. З брусилівської житті наразі три чоловіки віддали своє життя. А з усієї нашої Житомирщини вже багато молодих людей, які вступають в життя, віддали його молодому самому розквіті сил. Мені прикро, що вони віддають своє життя, але це показує нам отой силу невмирущості українського духу, що ми за свою землю, душу і тіло ми положимо за нашу свободу, щоб ми були українцями і не зрадили самі себе. Тому я дуже вдячний за ваше питання і бажаю, щоб дух наш жив не тільки в цій церкві, а у всьому нашому Житомирському краї, особливо в місті Брусилові, так як благословив Іван Огієнко. На церемонії вкладання фундаменту майбутньої церкви в Брусилові звучала молитва за єдність всіх релігійних конфесій і громадських організацій у боротьбі за цілісність нашої держави, за мир і спокій в Україні.